До нас до студії завітав Сергій Мойсеєнко. Мойсеєнко, вибачаюсь, директор Чернігівського обласного академічного українського музичного драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка. Доброго вам. Вітаємо вас у Сєвєродонецьку. Сьогодні у нас таке питання номер один для всіх. Які враження від Сєвєродонецька та від всеукраїнського театрального фестивалю «Світогляд»? Чесно скажу, ще немає. Бо ми тільки-тільки вчора приїхали ввечері вночі, починало дощити, і тому ми їхали так. Тому поки що у вашій уяві Сєвєродонецьку... Навпомацьки їхали, доїхали, повечеряли, поселились, і сьогодні є перше таке завдання для себе – це пройтись по Сєвєродонецьку, подивитися, що, де, як, щоб поплавати трошки. Це ми вам дощик привезли, чи Миколаїв хто? Та хто знає. Бо ми виїжджали, нас дощило. Але дякуємо за дощик, хто довіємо привезти. Так, це одне. Друге – фестиваль. Сєвєродонецький український театр – це наші вже давні друзі. Сергій Вікторович, який дуже активно просуває Сєвєродонецький театр, він такий театральна людина. Ми вже з ним познайомились давненько. І коли він півроку тому назад передзвонив, і Сергій, ну, приїдеш? Які проблеми? Приїхали. Хоча таке, знаєте, плече немаленьке, 850 кілометрів. І ми були трошки перелякані. Бо наша машина театральна дуже активно ходила, коли тут все горіло, коли тут все палало, на ротацію військ їздили і все, то були налякані дорогами, шляхами. Вчора ми їдемо, вау, це ж чи Польща, чи Румунія. Це ж дорога. Ну, по тій, принаймні, дорозі, по якій ми їхали. Це був комплімент автодору зараз такий. То ви, напевно, в Донецькій області їхали, все нормально. Так. Ну, тому оце враження перше вже було приємне. А фестиваль, він по змісту, я бачу, він такий досить наповнений. Приїхали відомі зіркові колективи, такі форварди українського театрального мистецтва. Ну, я дуже сподіваюся, що Чернігівський театр сьогодні не зіпсує того загального пирога, який так плекають митці. Нагадаю, ба більше, бо реально провела трошки опитування серед своїх знайомих, коли нарешті ми побачили програму всеукраїнського фестивалю театрального «Світогляд». Кажу, от що із цього переліку, яка вистава вас всіх от зачепила, на що хочеться сходити одразу, просто побачивши афішу? Одноголосно, ніч перед Різдвом Чернігівського театру. Спасибі. Заінтригуйте нас тоді, що ми сьогодні побачимо ввечері? Спасибі, це приємно. Ця вистава вже живе третій рік театральний, бо ми так літоісчислення проводимо сезонами театральними. Так, у нас 93-й театральний сезон. Вона була поставлена 3 роки тому назад, відбулася прем'єра перед Новим роком нашим художнім керівником театру, заслуженим артистом України Андрієм Бакіровим. Вистава, вона досить дивно готувалася. Бо цю виставу у нас сподівався поставити в нашому театрі інший режисер. І вже була домовленість, і вже була вислана, скажімо так, сценарій, така своя театральна партітура. І не склалося от того режисера, от просто життя якось так, ну, життєві умови не дали йому приїхати. І заходить до мене художній керівник, каже, слухай, я подивився матеріал, в принципі, такий. Але я хочу по-своєму зробити, давай, може? Ну, давай. Сьогодні вже, мабуть, мало є міст в Україні і театрів, які б не бачили цю виставу. Ця вистава у мене вже на грудень-січень розписана, бідні актори театру, бо вони просто не житимуть вдома, вони не бачитимуть родин, бо вона, ну, як то кажуть, йде як гарячі пиріжки, бо, ну, людям подобається. Дуже багато задіяно акторів. Велика трупа, майже 50 чоловік. Це з технічним персоналом, з костюмерами, з монтувальниками, з всіми людьми, які роблять театр. Задіяний вантажний транспорт, але, ну, людям хочеться це бачити. Ви знаєте, вони коли поринають цей дивний світ Гоголя, коли вони бачать ту Солоху, коли вони бачать тих персонажів, які є, і той чорт, який в кінці кінців, ну, він ніби по Гоголю, він такий, знаєте, ну, ніби і деструктивна така істота. Але на фіналі, ну, саме чорт викликає бурю оплесків і овацій глядача, бо він теплий, він живий, він з чертінкою, але він такий, знаєте, ну, не зовсім зіпсований вже, не до кінця.
Дуже багато сил задіяно для цієї вистави, дуже багато людей. Чи можна сказати, що це ваша улюблена дитина? Одна із. Бо сьогодні от у нас інша вийшла вистава за мотивами вже Гоголя. Бо Гоголь, він закінчив наш Ніжинський державний університет, який сьогодні носить ім'я імені Гоголя. І перший пам'ятник на пострадянському просторі був встановлений саме в Ніжині Миколі Васильовичу. То зроблена за мотивами Гоголя ще інша вистава «Докудрама Вій», але за творами Наталки Ворожбій. Вона подивилась, теж було цікаво. Плюс інші вистави, там, наприклад, «Наше містечко», яке вже 10-й рік іде в нашому театрі. І практично кожна вистава – це аншлаг. Кожна вистава – це аншлаг. Вона зроблена на нашому маленькому сценічному просторі, скажімо так, на 100 глядачів, тобто на малій сцені. Але наша кайдашева сім'я вже теж, ну ніби така, знаєте, і тема оця свекруха, невістка, оці всі речі. Ну, подобається людям, ну гарно грають актори. Ну, то... І багато-багато іншого. Тобто це одна із улюблених вистав. На всі вистав. Часи. Але всі це ж часи. Це сезонна вистава. «Ніч перед Різдвом» – це як тільки трошки похолодало. Да. Ну, це вже Сергій Вікторович захотів, щоб була ця вистава приїхала. То от грудень, січень. А тоді вона відпочиває. Ну, ми сьогодні, значить, будемо готуватися до Різдва. Почнемо готуватися. Нехай сьогодні так. Як санчата, готуємо злітка, правильно? Так. Тож ми сьогодні підготуємося до Різдва із, на мою думку, неперевершеною виставою, хоча її ще не бачила, але вже за вашими розказами розумію, що сьогодні буде дещо феєричне. А вам бажаємо гарних емоцій від Сєвєродонецька, ближче познайомитися, роздивитися на наш колектив, пильніше придивитися, може, якийсь спільний проєкт. Ще наприкінці фестивалю зараз проводиться конкурс, кожен день вважається конкурсним. Mm-hmm. Буде декілька номінацій, там найкраща режисура, найкраща вистава, mm-hmm. найкраще пластичне рішення. Як гадаєте, «Ніч перед Різдвом», які б номінації, в принципі, могла би взяти? Ні, давайте краще так. Що плануєте забрати з собою? Тільки гарні враження, тільки посмішки людей, тільки емоції, аплодисменти. А ці всі, знаєте, пасточки, які вже, якими нас наділять, ну хай глядач визначає. Бо ми, скажімо так, не збаловані цим ділом, але і не обділені. Тому хай буде так, хай визначає глядач. Це ж фестиваль, це свято театрального мистецтва, це ж не конкурс. От як зараз іде фестиваль «Конкурс гра», от там інтрига, там цікаво, там вже ми змагаємось там з якимись театрами, проєктами творчими і все таке інше. А це свято... Тобто світогляд – це коли одна велика свято... українська театральна родина зібралася поділитися своїми надбаннями з глядачем. Свято театрального мистецтва. Приїхали найкращі, приїдуть до вас найкращі митці для того, щоб людям Сєвєродонецька, люди, які на сьогоднішній день, на превеликий жаль, потерпають від тих негараздів, які сьогодні ми маємо, ну хоч якусь краплинку свого таланту, душі віддати цьому глядачеві, це, ну, я вважаю для себе святим долгом, і навіть таку дальню дорогу, то і вся трупа без питань, сіли, поїхали. Дякуємо вам за таку позицію. Я сподіваюся, що не лише Сєвєродонецька, а вся Луганщина долучиться до цього неймовірного театрального дійства, яке буде до кінця цього тижня. Тож не втратьте можливості обов'язково відвідати Луганський обласний театр. Пане Сергію, дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Друзі, ну, я нагадую, що з нами в студії був директор Чернігівського обласного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка Сергій Мойсієнко.